Сохранись и защити всіх моїх сіни, амінь.
сотвіння Бога Слово родила, сущу Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Слави! Христос, істинний Бог наш, Богдан Пречистій своїй матері, Святомки Святого Михаїла, покровителя міста цього, преподобний Бог наш і усім наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і чоловіко любе. Слава Україні! Всім дякую за спільну молитву. Дякуємо вам, друзі. Привітаємо народного депутата України В'ячеслава Кириленка, будь ласка. Слава Україні! Я переконаний, що кожна секунда нашого перебування тут, нашої боротьби, наближає нашу перемогу. З кожним днем ми стаємо до цього ближчими, так? От сьогодні був мітинг там, це ж ми знаємо всі. Яке було у них ключове гасло? Думаєте, щось там збудуємо Європу в Україні? Ні. Ключове гасло, яке йшло на ура, правда, не у всіх, а тільки у не зовсім долугих. Путін. Один депутат вийшов і запропонував їм скандувати Путін, Путін, Путін. Оце вам така Україна. Ганьба! Ганьба! А гасло офіційне їхньої акції «Збережемо Україну». То скажіть, люди, як можна із Путіним зберегти Україну? Як можна зберегти Україну 17 грудня, маючи намір підписати 20 кабальних угод із цим кремлівським монстром? Як можна зберегти Україну, якщо вже готуються протоколи для підписання угоди і про митний союз, і про Євразійський союз? Як можна такою політикою зберегти Україну? Як можна дурити тих людей, які вийшли сьогодні на Європлощу, а точніше їх привезли, і половина із них уже не вірять жодному слову їхніх промовців? Я уважно дивився на їхні очі. Половина людей серцями з нами, їм байдуже, що їм говорили Чечетови, Азарови, Єфремови і інші. Ну а частинка, то п'ята колона. Це ті, що приїхали в формі руських казаків, ті, що приїхали і готові тут імперські прапори піднімати, то з ними ми збережемо Україну, чи з їхніми господарями? Україна стоїть тут, так? Так! І Україна стоїть там, в частині чесних людей, які всупереч своєму бажанню змушені були їхати сюди, але наша щирість, наша правда з кожним днем все більше будуть навертати тих людей до нас. Вони сьогодні оголосили свій мітинг безстроковим. Ну що ж, це нам на руку, це нам більше дається строку переконати їх у нашій правді, у нашій правоті. І у тому, що Україна
мусить бути незалежною і європейською. У тому, що Україна мусить бути у Євросоюзі. Сьогодні кинув кістку Янукович, не знаю кому, може нам з вами. Попов – перша кістка, Сівкович – друга і начальник Київської міліції Коряк. І, напевно, думає, що нам уже добре, так? Думає, що це вже вирішення політичної кризи в Україні. А хто із нас повірить, що ці троє і давали наказ про звіряче побиття студентів тут, на Майдані? Без Захарченка, без Азарова і без Януковича. Скажіть, хто цьому повірить? Ніхто! Ми з вами не перший день живемо, не перший день знаємо, що банда робить в Україні. Знайшли стрілочників і думають, що це вже вирішення питання. А при тому, дивіться, кримінальні справи по наших побратимах, які зараз хоч і звільнені на поруки і на підписку про невиїзд, не закриті. Жодного беркутівця за ці 15 днів не покарано. Жодної відставки в уряді немає. Навпаки, і Хазаров цей, і всі його урядовці зубами вцепилися в ці крісла і чекають, поки їх будуть виносити із тих кабінетів. То скажіть, це що, відповідальний уряд, який готовий морозити людей 3 тижні, 4 тижні, місяць, півроку, аби тільки продовжити своє перебування у тих теплих і проклятих нами кабінетах? Скажіть, це уряд чи це банда у такому випадку? А банді ми 3 тижні вже кажемо, наше лагідне слово українське. Банду! Геть! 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 І ми будемо наполягати на виконанні наших вимог. Підставка всього уряду Азарова. Кримінальна відповідальність Захарченка, покарання винних у побитті беркутівців, припинення всіх кримінальних справ проти наших побратимів, відновлення переговорів з Євросоюзом і позачерговий саміт Україна-ЄС. І найголовніше, і разом з тим найскладніше питання – дострокові президентські і парламентські вибори, так? Так! Тому що, скільки би не шукав Янукович стрілочників, скільки би він не вказував нам на нібито винних, ми знаємо, всі рішення в країні ухвалюються ним особисто, так? Так! Суддя садить Кирилів якийсь особисто за його вказівкою, звільняє за його вказівкою, розганяють майдани за його вказівкою, знаходять стрілочників теж за його вказівкою. То значить, ключове питання для України – повна зміна влади, повна зміна системи влади, перезавантаження і будівництво інакшої України, у якій пануватиме не банда, не хунта, а ми з вами – гордий український народ, так? А те, що він є, бачить увесь світ. Сьогодні був міністр закордонних справ Литви. Європарламентарії, як оце наші депутати, мають графік чергування по всіх гарячих точках Києва, то тепер вони у Європарламенті розробляють графік чергування у Києві. Мислимо, це було ще буквально місяць тому. Уже всі махнули там на Україну, подивившись на цього Януковича. А тепер в Європі ціла нова хвиля україно-оптимізму, україно-центричності, україно-любові. Пропускають українців через віконця для громадян Євросоюзу в аеропортах. Радо зустрічають усі делегації, їдуть самі із задоволенням сюди. Почали роботу над новою і остаточною угодою про безвізовий режим
Це кроки не на зустріч банді Януковича. Це кроки на зустріч нам з вами, українцям, так? Так! І тому нам треба утримати ось цю нашу тверду, переможну українську хвилю. Коли всі новини світу